Господь, даровалами, торговцами, какой-то пришел прекрасный, убедительный, но Александр Владимирович, Александр Геннадьевич, вместе светлый, вместе злачный, вместе покойный. Третього лютого у Свято-Воскресенському храмі простились з Володимиром Кульматицьким, колишнім заступником Слов'янського міського голови, і його водієм Геннадієм Голотою. 28 січня чоловіків було викрадено біля домівки невідомими у камуфляжі. 31 січня тіла вбитих знайшли неподалік селища Олександрівка Харківської області. З почуттям непоправної втрати і спокійними пройшли проститись колеги, друзі, товариші. Протягом прощання йшов нескінченний потік квітів. Несем дуже велику втрату не только Владимира Владимировича, но и его прекрасный человек, который ему помогал по жизни, это водитель его. Вот. Я его знаю не понаслышке. Все-таки 3 года совместной работы в исполнительных органах власти. Я видел этого человека в деле. На него можно было положиться. И Владимир Владимирович всегда доверял этому человеку. И вместе они как-то шли по жизни. Жизнь человеческая у нас перестала цениться. С теми событиями, которые сегодня происходят. Это горе, плач, скорбь. Не только лишь близких, родных, не только сирот детей. Это плач и матери церкви. У храмі зазначають, Володимир Кульматицький разом з Геннадієм Голотою завжди допомагали церкві. І от тепер з цими людьми прощаються. Я сьогодні молився об этом человеке і знав, що він був віруючий. Він молився, він приходив в храми. Посвящал, делал добро. Геннадий подражал ему, этим все старался, потому что нельзя. Куда иголочка, куда ниточка. Несподівана трагічна смерть Володимира Кульматицького і Геннадія Голоти не залишила байдужою громаду міста. Навіть у ці неспокійні часи, коли подять проходять бойові дії, смерть земляків приголомшила слов'янців. Хто і за що позбавив життя 2 чоловіків? Питання відкрите. Кримінальне впровадження триває. Маємо надію на розкриття злочину. Я от після операції лежав у лікарні, він мене провідав якраз от до цих подій. Мне только швы сняли, и он меня проведал. Говорит, Виктор Петрович, я возвращаюсь на работу, начинаю работать на своей любимой работе, которую я любил, люблю и буду работать. 4 детей за плечами. Как у этих людей поднялась рука? И вообще, разве это люди? Я понимаю так. Человеку Господь Бог дал жизнь, и он может только забрать ее. Но когда человека забирает жизнь в мирное время, и когда государство в лице, ну, в городе Славянске, не может защитить нас от таких происков. Страшно просто людям сегодня. Колектив телеканалу «С+» висловлює щире співчуття рідним та близьким Володимира Кульматицького та Геннадія Голоти.